Четверо людей, які пішки пішли до лінії розмежування на КПВ «Мар'янка», не повернулися. Чи пропустили їх на непідконтрольну територію, поки невідомо. Подібна ситуація сьогодні була і на станиці Луганській, але там повернули шістьох людей. Подробиці Анастасія Куліш знає. Об 11-й КПВВ розпочав роботу. Прикордонники перевіряють документи та речі. Серед шістьох людей, які зголосилися першими перетнути лінію розмежування, Віктор Трофимович, чоловік, близько двох місяців не був вдома. Був в Харкові і інфаркт. Попав в больницю, пролежав вдома. Почався карантин. За дві години групу повернули. Бойовики зі своєї сторони їх не пропустили. За словами чоловіка, ватажки ОРДЛО такого наказу не давали. Вернули назад. Границя закрита на карантин. Розпорядження МІДа нет, щоб відкрити її. Ну і все. Більше нічого не говорить. Однією з шести була й Наталя, яка прямувала до свого брата. У мене паралізований брат в Первомайській. Вот. Никого из родственников больше нет, кроме меня. Я делала обращение в Генеральный штаб Киева, Объединенных сил. Не просто так приехала. Я понимаю, если нас пропустила одна граница, вторая нас должна встретить. Тем более у меня первомайская прописка осталась, вот, хоча проживаю в Києві. Бойовики встановили зі своєї сторони протитанкове обладнання, каже голова Станично-Луганської райдержадміністрації Юрій Золкін. Мешканців, які мали бажання попасть на окуповану територію, невідомі люди, військові форми російського зразка не пропускають. Розташували такий протитанковий йож, перев'язали стрічками мост. Два КПВВ відновили роботу. По одному на Донеччині та Луганщині. Працюють з 11 до 14 години. Анастасія Куліш, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.